Франція – країна теплих традицій, красивої культури і смачної їжі. І це не лише про багети, круасани, равликів чи жаб'ячі лапки. Гамірні французькі базари відомі ще з середньовіччя, а один із базових товарів на них ще відтоді – це улюблене французами молоко. Щоправда, сьогодні на французьких ринках, на відміну від України, молочко вже не купиш. Лише в магазинах. Безпека понад усе. А щоб такий йогурт потрапив на полиці маркетів Парижа та й по всьому світу, саме тут, у Франції, сотні людей міскують над вмістом маленького стаканчика. Усього в 20 кілометрах від Парижа, в муніципалітеті Сакле, розмістився величезний інноваційний центр його величності молока. Це квінтесенція і концентрація, напевно, всієї експертизи нашої компанії, яку ми зрощували протягом понад 100 років. Катерина Глушаниця – представниця компанії з виробництва молочних продуктів від України. Саме вона допоможе дізнатися всі секрети цього простору від місцевих науковців. Усе перекладатиме. Все від початку, від вибору тих живих культур, бактерій, які допомагають, власне, ферментувати продукт, створювати той наш улюблений йогурт. І завершуючи пакуванням, яке ви відчуваєте в руці, коли ви приходите до полиці, весь цей шлях, він, власне, створюється як прототип, як пілот тут. Конкретно наш центр відповідає за молочні продукти, за продукти на рослинній основі і за виробництво води. Ви тут побачите пілотне виробництво, центр споживацького досвіду, аналітичні і мікробіологічні лабораторії. Сьогодні в компанії по світу працює близько 80 тисяч людей. Розроблені продукти їдять у 130 країнах. А починалося все 104 роки тому в Іспанії. Хоча імпульс мав українське походження. 1919 рік. Барселона. Лікар Ісаак Карасо захоплюється дослідженнями професора Іллі Мечникова, уродженця Харківщини. Лауреат Нобелівської премії серед усього вивчає феномен довгожителів Болгарії і з'ясовує секрет тривалості їхнього життя у місцевому йогурті, який вони споживали регулярно. Йогурт назвали болгарським. Бактерії в його основі – болгарською паличкою. Відкриття Мечникова стало основою знання про пробіотики та пребіотики. А за тисячі кілометрів, вражений силою продукту, Ісаак Карасо запускає власне йогуртове виробництво. Також поштовхом став іспанський гриб у Барселоні. Ісаак Карасо збагнув усі переваги молочних продуктів і ризикнув. Болгарську паличку Карасо замовляв прямісінько з лабораторії Мечникова. Спочатку йогурт продавався лише в аптеках. Та зовсім швидко продукт заполонив усі магазинчики. А за наступні десятиліття про йогурти від Ісаака Карасо дізнався весь світ. Тепер, крім них, розробляються тисячі інших продуктів. Дитяче харчування, рослинні продукти і навіть клінічне харчування. Сьогодні ми маємо близько 5 тисяч патентів, які захищають ті формули, які ми дослідили, які доводять ефективність тих чи інших штамів або їхніх поєднань для здоров'я людини. Для експериментів в інноваційному центрі в Сакле є величезна лабораторія. Тут підбирають живі бактерії. Щоб потрапити всередину, директор лабораторії Раїш Озер просить одягнути халати. Стерильність. У серці цієї лабораторії знаходиться бібліотека штамів. 2000 штамів. Тут ми культивуємо бактерії, експериментуємо з ферментацією і працюємо з прототипами майбутнього продукту. Усе зберігається в холодильнику з температурою мінус 80 градусів. За маленькими QR-кодами на ампулках ховається детальне досьє про кожен зі штамів. Якийсь забезпечує смак, якийсь – текстуру. Інші працюють на організм. Дивіться, одне молоко, одна бактерія, традиційний для йогурту термофільний стрептокок, але відрізняється кількома генами буквально. І який різний ефект виходить? Нещодавно така експертиза дозволила створити протеїнові йогурти для спортсменів на Олімпіаду 2024, що пройде в Парижі.
У сусідній аналітичній лабораторії команда Крістіана Кампара серед усього фантазує над смаковими якостями продукту. Для йогурту на Олімпіаду 2024 проаналізували 200 молекул і відібрали з них усього 25. Ми збудували цю ароматичну мапу, яка є персональним відтінком цього конкретного аромату. Усі розроблені продукти виробляють на пілотному заводі. Щотижня 80 тисяч. Щоб потрапити всередину – халати, спеціальна шапочка, окуляри, бахіли – усе на місці. Ми маємо 25 різноманітних систем для виробництва. У нас працює 7 ліній. Запускаємо пілоти різних продуктів, які потрібні бізнесу. Зустріч самої молочки з дружніми для неї бактеріями ми не побачимо. Усе проходить у закритому стерильному циклі, щоб не було контакту з повітрям. Врешті готовий пілотний продукт тестують на так званій соціальній кухні. Тут відбуваються діалоги з майбутніми споживачами. Ми все фіксуємо, а ще знімаємо на камеру. Відео дозволяє нам считати приховані емоції, відчуття, реакції, які ми можемо одразу й не помітити під час розмови. Побажання споживачів враховані, і вже зовсім скоро новий товар з'являється на полицях магазинів. А в інноваційному центрі в Сакле біля Парижа невпинні експерименти продовжуються далі. Як і 100 років тому робив це фармацевт Ісаак Карасо у Барселоні. От весь цей центр дослідницький дивилися разом на нього з екрану з Романом Янчевим. Це директор з розробок та інновацій Данон в Україні. Романе, ранок добрий вам. Добрий ранок. Це космос якийсь абсолютно, тому що ти не тільки бачиш дослідницький центр продукту самого, да, безпосередньо, да, а і реакції людини, і як вона це сприймає, і так далі. Ну, тобто це інноваційний центр повного циклу, фактично, від виробництва до споживання і до реальних людей і їх емоцій. Що в Україні з цим? Ну, наразі хочу сказати, що, звичайно, ми маємо перевагу того, що користуємось змогою мати велику команду, мати переваги того, що ми частиною цього великого інноваційного простору ля Сакле, який був показаний. Це дуже круто, тому що дуже велика експертиза надходить з таких центрів до нас в Україну. Угу. Це, по-перше, і ми, як одна з компаній, яка має таку можливість, ми цим користуємось. Наприклад, такі продукти, як були на полицях в магазинах запущені вперше, як перший йогурт чиа, перший ботанічний йогурт, перший чорний йогурт з активованим вугіллям, вони були розроблені саме так. Звичайно, не лише так. Так, дуже важливо розуміти, що у розробках дуже важливо мати дуальний підхід, коли експертиза якась приходить з великих таких центрів, як Сакле, але є локальна команда, яка займається розробкою. Чому це важливо? Тому що, по-перше, дуже важливо бути орієнтованим на споживача, саме локального споживача, і ось локальна команда дає цю змогу. Якщо казати, чи є такі центри в Україні чи ні, наразі їх немає. По-перше, тому що це потребує дуже великих коштів з одного боку, дуже великих інвестицій. Але треба також розуміти, що якщо доходить мова до того, щоб робити якісь розробки на біохімічному рівні, на молекулярному рівні, пошук якихось нових штамів, які нам потрібні, звичайно, ми адресуємо наші запити в цей великий центр або інші, схожі на нього, і отримуємо результати, які Україна може використовувати для свого ринку, для свого споживача, і це дуже добре. Але такий центр, який збудований один в одній країні, може обслуговувати декілька країн з різних куточків світу. Ну, і тому так, не кожен інвестує кожного разу в кожну країну. Але ви тут досліджуєте локально, да, от нашого споживача українського і те, що він любить. Наскільки українці полюбляють взагалі молочну продукцію? Обов'язково дуже важливо мати розуміння, що собою представляє саме український споживач. Тому що кожен споживач унікальний, і його треба поважати в першу чергу.
Якщо казати, що полюбляють український споживач, ну, приведу декілька фактів. Наприклад, в Україні найбільше споживають питних йогуртів, ані ложкових. Наприклад, в Європі тренд зовсім інший, зовсім працює навпаки. Там споживають більше ложкових, аніж питних йогуртів. Так. Якщо казати про смаки, то в топі українців на сьогодні і дуже давно це відбувається саме так. Два смаки – полуниця та персик. Так, дуже прості смаки, вони їх дуже полюбляють, але варто додати також, що, наприклад, в полуниці існує дуже багато сортів. Наприклад, близько 200 різних профілів існує саме однієї полуниці. Тобто ви купуєте йогурт-полуницю, але насправді кожен йогурт може бути різним. Дивіться, а от найчастіше, да, які ми зустрічаємо продукти більш вузького споживання? Тому що полуниця, персик, ми розуміємо, що це таке масове те, що подобається всім. А от в українських маркетах взагалі, які ще є ніші, да, от такі вузьконаправлені? Що це таке? Наша компанія наразі спеціалізується на декількох напрямках. Молочні продукти, продукти рослинного походження, вода та продукти спеціалізованого харчування. Якщо казати про продукти спеціалізованого харчування, то ми маємо два напрямки. Продукти для харчування дітей та продукти для харчування пацієнтів з певними хворобами. Наприклад, що мається на увазі? Так? Ці продукти, про які я кажу, продукти для спеціалізованого харчування з людей з певними хворобами, їх не можна купити в звичайному магазині. Зазвичай вони продаються саме в аптеках, тому що їх продають саме за призначенням лікаря, зазвичай. І що це за продукти? От, наприклад, ми знаємо, що багато є людей, які є онкохворі, яким дуже важко справлятися з цією недугою. І під час того, як вони хворіють, в них змінюється потреба в тому, як вони харчуються, змінюється апетит і так далі. І ось в нашому портфелі є продукти, які допомагають людям, наприклад, після проходження хіміотерапії, під час якої змінюється сприйняття смаку людини, відчувати смак продуктів, щоб вони були дійсно смачні для них, щоб вони не втрачали цей інтерес до життя, тому що їм і так дуже важко проходити цей важкий шлях. Або, наприклад, є інші продукти, які призначені для людей, які пройшли, наприклад, після операційного втручання, вони, їм важко харчуватися самим по собі. Є дуже концентровані маленькі шоти, скажімо так, молочні продукти, які... Такі баночки такі маленькі. Так, дуже порція, вона зазвичай навіть менше, ніж 100 грамів може бути, але вона містить в собі добову потребу в харчуванні людини. Такі є продукти. Романе, не можу не спитати, ми ж за новинами стежимо. Да? От з'явилася інформація про те, що керівником російської дочки Данону став племінник Кадирова. У французькому офісі що кажуть взагалі, ну, яка реакція на це все? Ну, що я вам скажу. Ми в Україні, як і кожен громадянин, наразі спостерігаємо за цими безпрецедентними подіями. Стратегія кампанії була озвучена минулого року стосовно виходу та передачі управління. Та все йшло за планом. Але наразі, зважаючи на ось ці останні новини стосовно націоналізації, ми також всі їх бачимо, центральний офіс також їх бачить, компанія проінформувала, що вона бере до відома ці події та буде захищати свої інтереси. Наразі очікуємо нової комунікації від центрального офісу. Зрозуміло. Давайте тоді наостанок. Взагалі, ми знаємо, поки що немає інноваційного такого центру, так в Києві, да, як, наприклад, у Франції, але є два заводи, які функціонують, я так розумію. От які взагалі плани в компанії на найближчий рік тут, в Україні? По-перше, про заводи. Так? В нас один завод знаходиться в Херсоні. На жаль, він був одним з перших, хто зустрів війну. Ми знаємо, що вона прийшла на територію Херсону дуже, дуже швидко. Завод було зупинено з перших днів війни, насамперед для безпеки наших співробітників. Завод до війни виробляв близько 150 тонн продукції на добу.
І на той час, коли прийшли військові події, залишалось дуже багато продукції там, саме на складах. Завдяки відвазі співробітників та допомоги наших партнерів з транспортом, нам вдалося вивезти цю продукцію. Це було близько 600 тонн продукції та передати її на потреби населення Херсону та області. Наразі завод зупинено та немає планів, доки війна не закінчиться, щодо його відновлення. Є інший завод, який знаходиться в Кременчузі. Кременчук – город-герой. Дуже багато переселенців прийняв зі Сходу. Нам довелось перенести з Херсону до Кременчугу частину продукції, яку ми там виробляли. Саме завдяки, знову, таланту, експертизі, яку ми маємо. І продукт на завод наразі виробляє близько 200 тонн на добу готової продукції. Та люди відважно кожного дня працюють, не на добу не зупинявся завод з початку війни. Варто також сказати, що незважаючи на те, що ми втратили можливість виробляти продукт на одному з заводів, ми також все одно оказуємо підтримку населенню. Та, наприклад, під час блекауту передали 10 генераторів на допомогу, соціальну допомогу місту та області. Романе, тут крута штука, що ви продовжуєте у цей важкий період, насправді, на два фронти працювати, мовно кажучи. Та один – це просто це елемент харчування, це елемент такого раціону добового, а інший – це фактично лікарська історія. Та? І це історія, яка зараз вкрай важлива в Україні. Та. Спасибі вам. Третя історія – це робочі місця, які залишили за людьми. Це само собою, так. Це само собою. Спасибі величезне, дякую. Така корисна інформація була насправді. Так, ми рухаємось далі. Сніданок триває. Дякую.